До облдержадміністрації прийшли понад 50 підприємців. Вони хочуть дізнатися, до чого домовляться влада та бізнес, каже підприємець Тетяна Деяк. Жінка розповіла, чого очікує. Щоб нам дозволили працювати, щоб ми самі могли на себе заробляти і оплачувати зарплати працівникам, оренди, ну, за все. Або щоб нам компенсували, як це компенсують в інших країнах світу. Не 8 тисяч на 2 роки, а щомісяця. Учасниця акції Світлана Кузнєцова розповіла, підприємництвом займається 25 років. Продає одяг в одному з торгових центрів Тернополя, з 8 січня не працює. Цей локдаун, він смішний, він якийсь недолугий, розумієте, він такий непродуманий, непрофесійний. Я думаю, що треба дати можливість людям працювати, утримувати свої сім'ї, своїх дітей, своїх батьків і не чіпати малого підприємця. А це ініціативна група підприємців. Вони напрацювали свої пропозиції компенсації за припинення роботи під час карантину, каже голова громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. Просимо уряду заморозити кредити та відтермінувати наші відсотки по кредитах. Також компенсувати суму рахунків по комунальних платежах, оскільки залишаються у нас заморозильні камери, включені, заклади громадського харчування, які закрилися, в нас продукти зберігаються. Також у нас йде опалення, це все ми витрачаємо, ці витрати ми хочемо, щоб нам компенсували. Також ми просимо, щоб нам скомпенсували податки, збори і платежі. Просимо компенсувати вартість товарів, які стали вже непридатними для реалізації у зв'язку із введенням карантину. Також враховуються ці і вищі перераховані витрати, які носять підприємці, незалежно від того, які здійснюють вони вид господарської діяльності, ми просимо, щоб нам, кожному підприємцю, виплатили суму 30 тисяч гривень. Виникає багато питань щодо компенсації в розмірі 30 тисяч гривень протягом місяця. Тобто локдаун триває не місяць, а 30 тисяч, знову ж таки, як вони нараховують. Прохання компенсувати гроші за продукти, які стануть непридатними за час карантину, заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук прокоментував так. Постанова 1236, вона була ще датована 9 грудня, і більшість підприємців знали про цю ситуацію, що з 8 по 24 січня відбудеться такий локдаун. Тому всі мали можливість підготуватися до таких умов господарювання і десь убезпечити себе від таких втрат, спланувавши свою роботу. Тому десь ці компенсації, я вважаю, ну, можливо, некоректні. Ігор Дем'янчук каже, ці пропозиції мають доопрацювати. Після цього їх передадуть в Офіс президента України. Вже задоволені тим, що влада нас слухає. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.